У цей день зранку погодні умови у Запоріжжі не сприяли проведенню змагань. Дорога обледеніла, накрапав дощ. Проте організатори прийняли рішення не скасовувати різдвяний забіг на здожини Діда Мороза. Змагання відбулися на острові Хортиця і стартували по обіді від історико-культурного комплексу «Запорізька Січ». Учасники різного віку з Запоріжжя та Мелітополя змагалися на двох дистанціях – 5 та 10 кілометрів. Майстер спорту з триатлону Анастасія Терентьєва обрала для себе дистанцію 10 кілометрів. Дівчина каже, для бігу не буває холодної погоди, буває лише поганий одяг. Зараз пандемія, ми на свіжому повітрі знаходимося, і Хортиця – це одна з колисок України, тому це патріотично і якраз без захворювань. Складнощів насамперед додає крига, тому що це слизько, можливо впасти та травмуватися. Приятелі Роман Чупринін та Терентій Прядко минулого року брали участь у змаганнях на здожини Діда Мороза та посіли друге місце. В цьому році вирішили перевершити попередні результати. Ми будемо біжати 5 кілометрів. Ми біжимо 5 кілометрів. Погода чудова. Головне – не впасти. Ми навчаємося в триатлоні. На тренуваннях ми 8-10 кілометрів бігаємо. Думаю, що на цих змаганнях відсотків 8 з 10 ми впораємося. Ми з мамами сьогодні приїхали, проте вони не захотіли взяти участь у забігу. За сина. Я за сина вболіваю сьогодні. Йому 14 років. Він займається триатлоном вже давно. Думаю, у нього буде результат на вищому рівні. Захід на здожини Діда Мороза в Запоріжжі проводиться вже 26 років. Мета різдвяного забігу – популяризація здорового способу життя, зокрема бігу, залучення людей до спорту, каже організатор забігу, президент Запорізької федерації триатлону Кирило Кривонос. Раніше цей захід проводився у легкоатлетичному манежі. Через карантин ми вирішили вийти на свіже повітря. Цим заходом ми завершуємо спортивний рік. Як організатори намагалися зробити все можливе, щоб було безпечніше. Посипали сіллю, піском територію, прибирали лід. Реєстрація на забіг була платною – 300 гривень. Ці гроші пішли на проведення заходу. Запоріжець Сергій Костенко першим подолав дистанцію 10 кілометрів. Хлопець – професійний триатлоніст. Каже, в цьому році отримав травму і через це не тренувався місяць. Нинішнє змагання використав для відновлення фізичної форми. Я зранку думав взагалі не бігти, думав змагання можливо відмінять. Але пробіг, спочатку перша пряма мені було дуже важко, я не міг піймати баланс і пропустив усі вперед, але почав більше додавати на другому колі, коли вже більш певно себе почував, і почав добирати, і так вийшов на перше місце. Просити мамі, бо вона не знає, що добіг, якщо б знала, що біг в такій погоді, вона б дуже переживала за мене. Наприкінці змагань учасники забігу отримали медалі і подарунки. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.